Головою об стіну в Лук'янівському СІЗО екстернадівець розбив голову співкамерникові. Колишній боєць розформованої роти Ілля Холод, за словами правоохоронців, просто на прогулянці напав на сусіда по камері. Між двома ув'язненими виникла конфліктна ситуація, під час якої один ув'язнений наніс іншому тілесні ушкодження. Один ув'язнений штовхнув іншого ув'язненого, той вдарився головою об стіну. Закрита черепно-мозгова травма, передній діагноз. Він в реанімації зараз? Так. Йому життю щось загрожує? Ну, зараз він знаходиться під спостереженням врачів, під наглядом. Надається необхідна медична допомога. Потерпілому зробили трепанацію черепа, що стало причиною конфлікту. Через темницю слідства не розголошують. За фактом завдання тілесних ушкоджень вже порушено карне провадження. А самого Іллю Холода наразі перевели до карцеру. Нагадаю, після 2 років тяганини минулої п'ятниці Оболонський суд столиці оголосив вирок у справі торнадо. Зокрема, Холода визнали винним у низці тяжких злочинів і засудили на 9,5 років. За інцидент у Лук'янівці додатково він може отримати від 5 до 8 років.